Полковник ЗСУ Андрій Савчук має півторарічний досвід служби в армії США. Сьогодні він на Рівненському полігоні оцінює боєздатність 10-ї гірсько-штурмової бригади. Робить це разом із офіцерами, які закінчили спеціальні курси. Військовий каже, що оцінюють, зокрема, укомплектованість, озброєння і навченість особового складу. І роблять це за стандартами НАТО, а не за старими, які лишилися ще з радянських часів. Радянська система робила наступне: коли є недолік, за нього карали когось. А тут, коли ми знаходимо, тут нема поняття недолік, нема такого розуміння, як недолік. Є певний стан справ і що необхідно зробити, щоб його покращити. Тому тут, як щось знаходиться, що можна покращити, то за це тільки дякую тим людям, тому що після цієї роботи бригада десь трошки стане краще, мобільніше, підвищиться навченість особового складу і впевненість дій. Під час оцінювання бригади провели тактичні навчання. Так, один із підрозділів отримав завдання за підтримки танків знищити розміщений на передовій опорний пункт противника. За словами командира цього підрозділу з позивним «Матвій», дії роти у наступі оцінюються за кількома критеріями. Оцінюється повністю все. Починаючи від одночасного висування, розгортання підрозділів в взводні колони, потім розгортання в бойовій лінії, ну і взагалі темп наступу. Першими у наступ йдуть танки. Вони відкривають вогонь по оборонних позиціях противника і розчищають дорогу у мінній загорожі. За ними на бронемашинах на штурм йдуть піхотинці. На цих навчаннях застосували систему «Лазертаг». Ми зараз просто працюємо холостими, будемо працювати. Включається тут лазера, і коли ми наступаємо з посадкою на противника, наводиться і воно світиться червоним. Ну, мигає червоним кольором, і тут є динамік, і чути, що тебе або ранили, або вбили. Зараз от видали нам такі браслети, воно вібрірує, коли в тебе попало, і так само мигає. Використання у тактичних навчаннях системи «Лазертаг» – це теж крок до наближення до стандартів НАТО, каже командувач підготовки командування сухопутних військ Олександр Павлюк. Ви бачили проведення ротно-тактичного навчання з використанням імітаційної системи «Лазертаг», яка в принципі, зараз вивчається і поступає на озброєння Збройних сил. Є, да, дещо багато проблем, але вони усуваються. Я думаю, що в найближчий час ми забезпечимо повністю необхідні комплекти на всіх полігонах для забезпечення проведення відповідних навчань без бойової стрільби з використанням лазерних метателів. Дякуючи проведенню відповідних навчань, відповідної оцінки цих підрозділів, ми можемо дійсно говорити, що наші підрозділи готові до сумісних дій з підрозділами НАТО. За словами Олександра Павлюка, досвід оцінювання 10-ї бригади буде поширений на всі частини сухопутних військ. Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.